Влаштувати дітей до школи чи садочку будь-якою ціною. З початком вступної кампанії до закладів дошкільної та середньої освіти деякі агентства нерухомості пропонують одеситам послугу – прописати дітей у бажану школу. Недобросовісні ріелтори реєструють людей у квартирах поблизу бажаного освітнього закладу. При цьому власникам квартир, у яких фіктивно будуть, так би мовити, проживати, про процедуру не повідомляють. Керівник міського департаменту освіти зауважила, що підроблений договір оренди коштує близько 300 доларів. Більше всього подібних довідок приносять до шкіл Суворовського та Київського районів через нестачу місць. Навіть у таких великих сайтах оголошень, які сьогодні є в Україні, є величезна низка пропозицій від конкретних людей за конкретну винагороду зробити такий договір. Я зараз читаю величезну кількість незадоволень від людей, які це роблять. Я хочу, щоб все ж таки ми навели лад з дотриманням прав дитини при вступі до закладу освіти. Ми будемо просити перевірити ті договори, які не є нотаріально посвідченими, хоча вони також мають право на те, щоб їх прийняли як документ. Але перевірити їх ми мусимо, щоб в першу чергу забезпечити право на навчання в нормальних умовах для дітей, які мешкають на території, закріпленої за конкретною школою. Ця шахрайська система існує не перший рік, однак через зміни у законодавстві послуга стала затребуваною. За новими правилами тепер зарахуватися можуть діти, які проживають в районі, закріпленому школою, ліцеєм, гімназією або дитсадком. Прийом документів першокласників розпочався з 1 квітня. У профільному департаменті повідомили, що наразі в Одесі зареєстровано менше 50 тисяч дітей, а у міських школах і садках навчається та виховується близько 130 тисяч. Як же нам розрахувати потребу у школах та садочках, якщо ми не реєструємо дітей нашої громади? Це дуже, мені здається, важливе питання. Ми зараз ним будемо активно займатися в школах і садках, надавати батькам консультативну допомогу, щоб права дитини були, звичайно, дотримані в нашому місті. Шановні батьки, будь ласка, реєструйте своїх дітей. Це забезпечить їх право на отримання місця і в садочку, і в школі. Це дуже важливо. Це безкоштовно. Це убезпечить вас від спілкування з шахраями і потреби шукати, у кого заключити такий договір. Ну і звичайно, що і наших шановних колег, я дуже сумую, що люди, знаєте, такі сумлінні, законослухняні, кажуть, тепер тінь лягла на наші агенції нерухомості. Ні в якому разі. Ті, хто працює чесно, від цього не мають постраждати. Бо, звичайно, агенції, які мають досвід, які мають репутацію, вони не підуть на таке. У місті вже складено десятки фіктивних договорів оренди, тож усі подані документи будуть перевірятися правоохоронцями. Якщо до вас або ваших знайомих надійшла пропозиція допомогти з влаштуванням дитини шляхом підробки документів, звертайтеся до поліції, департаменту освіти та, як запропонувала Олена Буйневич, до неї особисто у Фейсбуці.